Верховна Рада сьогодні так і не змогла розглянути законопроекти про повернення Донбасу. Їх напередодні, як невідкладні, подав президент. Під час обговорення документів у залі зчинилася штурханина, і спікер був змушений оголосити перерву. Що обурило народних депутатів, розкаже Олексій Гоман. 16:00 вечора. Напередодні депутати сходяться до зали, щоб розглянути два законопроекти, які ініціював президент. Мета документів – повернення окупованих територій Донбасу. Перш ніж виносити законопроекти до зали, їх розглянув комітет з нацбезпеки. На два документи пішла лише година. Головна теза другого законопроекту, який опублікували вчора і в адміністрації президента визначили пріоритетним – Росія – країна-агресор, яка напала на Україну. Федерація тимчасово окупувала частину територій за допомогою регулярної армії і озброєних найманців. Самоназвані ЛНР та ДНР визначені в документі самопроголошеними органами, підконтрольними Росії. На законодавчому рівні врегульовується використання збройних сил для деокупації та розгортання миротворчої місії ООН на всьому Донбасі. Окремо згадується Крим. Найбільше суперечок спричинила стаття, де згадувалося зобов'язання виконувати Мінські угоди. Деякі фракції ще зранку визначилися, голосувати за ініціативу президента не будуть. Пропонують свої варіанти. Ми не будемо голосувати. Прийняти на рік продовження законопроекту про особий статус, ввести миротворців на лінію розмежування, припинити стрільбу і трагедії, потім перейти до політичної частини Мінських угод, прийняти закон про амністію для тих людей, хто не був причетний до тяжких злочинів. Він робить спробу легалізувати Мінські угоди. Він зробив спробу зняти з себе відповідальність, призначивши головним координатором або головною особою, яка відповідає за розв'язання ситуації, пов'язаної зі збройною агресією, якийсь невідомий об'єднаний штаб збройних сил. Більшість колег погоджуються, документ не ідеальний, однак кажуть, доопрацювати його можна пізніше. Ми говоримо про збільшення ескалації. Ми говоримо про те, щоб тягнуча ця окупація не поширилася далі на територію України. Але в цьому випадку нам треба йти на певний компроміс, який не зовсім готові окремі депутати брати на себе відповідальність. Тим часом під Верховною Радою представники націоналістичних організацій палять димові шашки. Там зібрали мітинг противники закону про реінтеграцію Донбасу в будь-якій редакції. Кажуть, це узаконення автономії терористичних ДНР та ЛНР, а пріоритетність Мінських угод – це капітуляція. В законопроєктах не йдеться ані про підрахунок збитків, ані про вирішення гуманітарних проблем, розповідає заступник міністра тимчасово окупованих територій. Фактично, там не сказано, що саме для цивільних зміниться. Просто розподіляються повноваження між різними органами. Завжди відповідальна та сторона, яка здійснила агресію, в даному випадку Російська Федерація. Але питання в тому, що ми своїх громадян не можемо залишити без даху над головою. В законопроєктах зазначено, Україна не несе відповідальність за дії Росії на окупованих територіях. Юрист Микола Хахула, який займається справами нерухомості, каже, у разі прийняття документа для людей ускладниться процес отримання компенсації за, наприклад, зруйноване житло. В цьому законопроєкті чітко вказано, якщо буде доказано, що дані збитки завдані Російською Федерацією внаслідок агресії, то їх відшкодувати з України буде неможливо. Ці збитки можна буде відшкодувати від Російської Федерації, але лише якщо на підставі судового рішення. Закликати депутатів підтримати законопроекти до парламенту приїхав секретар РНБО Олександр Турчинов. Запропонований законопроект має стратегічне значення для нашої країни. Представники фракції «Самопоміч» проти. Ми писали в законі, що визначати територію, яка окупована, буде та людина, яку ви буквально недавно порадили звільнити Збройних сил. Пан Муженко, начальник Генерального штабу. Після завершення виступу депутати заблокували трибуну і почали ламати мікрофони президії. Спікер Андрій Парубій покликав керівників фракції на нараду. Закінчивши, розгляд законопроєктів перенесли на завтра. Олексій Гоман, Володимир Вістяка. Новини на Першому.